Нещодавно я відвідала дивовижну країну Австрію, а саме її столицю Відень. І якщо ви також мрієте навчатись за кордоном, як і я, і подорожувати по всій Європі, раджу вступати до університету в Словаччині. Ну а з цим вам допоможе компанія CamStudy. Допоможуть вони зі вступом до найкращих вузів Словаччини та забезпечать підтримку на всіх етапах, наприклад, з підготовкою, обробкою та подачою всіх документів. А ще компанія пропонує курси словацької мови, які допоможуть вам більш ефективно вивчати мову та адаптуватися на новому місці. Переходьте за посиланням в описі під цим відео, щоб дізнатися детальніше. Нарешті я вже дійшла до свого номеру, до свого готелю. Я дуже втомилась, тому що я йшла пішки, але півгодинки, там дуже хороша погода, тому я вирішила пройтись. Навіть дуже хороша погода, аж гаряче. Але я вже прийшла. Поки що я сама, Мар'яна приїде сюди. Перш ніж піти гуляти по вулицям Відня, я заселилась в готель. Кімната була розрахована на двох, достатньо комфортна та охайна. Та, до речі, за ціною дуже хороша. В кімнаті було велике ліжко, стіл та стільчики, дві шафи, маленька ванна кімната. Але вигляд з вікна не дуже потішив. Але не з вікна ж мені від не милуватись, правда? І вже відпочивши після довгої дороги, я зустрілась з моєю подругою. Здравствуйте, дівчинка. Ми потерялися в трьох кустах. Це ми де ти? Ти де? Опять вона кудись приїхала. Наша перша зупинка за планом подорожі був Бельведер. Мар'яна вже була у Відні, а я тільки проїздом колись. З першого курсу у мене ще була мрія відвідати Відень, прогулятися вулицями і відчути цю вишукану атмосферу. До речі, Відень знаходиться недалеко від Братислави. Після прогулянки та довгої дороги ми настільки втомилися, що не було навіть сил більше знімати. На наступний день, повні нових сил, я і Мар'яна вирушили на прогулянку далі від Відня. Знаємо наш автобус. Ось тут ми якось розібрались, що нас чекає нульовий. І доїдемо до Пратерштрасен. Ось сюди нам. За бажанням Мар'яни, ми вирішили відвідати один із найвідоміших парків атракціонів у Відні. Це Пратер. У Пратері було безліч різноманітних атракціонів, які задовольняли різні рівні сміливості та нервів. Мар'яна відправилась лоскотати свої нерви, а я залишилась на землі радіти за неї. Дальше. Давай. Пока. Не пам'ятаю тільки. Я туди не пойду. Про що я перекрестилась? Мені дуже допомогло, конечно. Я вижила. Я ще їм кажу, типу, якщо я буду дуже орати, я звиняюсь, бо там така парочка, типу, за ручки держите, знаєш. І я така, слышно було, як я орала, да? Квиток, і все-таки вона йде сюди. Я не з тих людей, хто полюбляє такі атракціони, тому я вибрала позицію чекати Мар'яну знизу і насолоджуватись життям, а не стати якоюсь трошки невротичкою. Посмішка на лиці є. Класно. Да, взагалі не страшно. Там було намного страшніше. У Пратері ми також вирішили відвідати дуже цікавий ресторан, що називається Roller Coaster, якось так. Це особливе місце, де їжу готують роботи, а вона приїжджає до гостя на залізних спорудах. Бачите, які вони цікаві та гарні.
Цей ресторан створює дивовижну атмосферу майбутнього, де технологія кулінарія злиті в одне. Тут ви можете побачити ціни. На телевізорах можна побачити, чий напій зараз робиться і буде їхати. Значить, приїдемо. Сюди воно ставиться і ось. Клас! Прикольно, класно, як на дискотеці. Мені особисто цей ресторан здався цікавим і незвичайним місцем, але не зовсім підходить для постійного відвідування. На один раз дуже цікаво. Якщо ви шукаєте щось незвичайне та вражаюче, вам сюди. Якщо чесно, роботи не дуже смачно готують. Смачний. Я б сказала, що ну, він свіжий, його робили, його пекли. Так що я б сказала, що штрудель тут було найкраще. Настільки смачний, що аж язик віднімає. Мені не сподобалось, тому що дуже я замовила собі безалкогольний пінаколаду. Господі, вона дуже солодка. Тому що безалкогольна, якби було алкогольне, було б смачніше. Все. Вердикт. І коштує він 8 євро. Угу. Ну, за шоу, напевно. Було прикольно. За інтертеймент. За настрій. Чеймен. Пробую штрудель. Ну, нормально. А дай той пінокладу попробуй. Дуже, дуже солодко. Ні, норм. До речі, у Відні зручніше за все пересуватися на метро. І можете мене привітати, я навчилася їм користуватись. Хоча декілька разів не туди поїхала. Ну а далі ми таку красу бачили. Я мовчу, дивіться. А наступну красу побачили наші шлунки. Ми знайшли просто скарб – ресторан «Одеса». Олів'є. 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 Так. Олів'є за 18,90. Одеський салат з тульками. Борщ. Окрошка. Я хочу... Ой, ну ж, туди ж без варенички. Ой, варенички. Пельмени. Боже, тут солодке. Тут ще й сирнички є. Давай! Заїж! Ампушечку! Боже, який жирний! Подожди, треба приблизити. Дівчатки, це ще законно? Що ви бачите перед собою? Це скарб. Це не ресторан, це знахідка. До речі, там працюють дуже багато українців. Вона мене покидає і їде. Прощаємося. Їде. Наступна точка – це Прага. Добре? Ну, я не знаю. Все, па-па. Пока. Хоч ми з Мар'яною живемо на дві різні країни, але я дуже рада, що я з нею побачилась, хоч вона приїхала і ненадовго. Відпочивши ще трішки в ресторані, потім я зустрілася зі своїм знайомим, який мені провів екскурсію по Відню, оскільки я тут вперше. Боже, ви просто подивіться на цю красу. Mm-hmm.
також відвідали парк Фолсгартен. Я сподіваюся, я правильно вимовила. Але це неймовірно гарно було. Мені здається, тут кожна частинка Австрії, кожна частинка Відню неймовірно гарна. Відень – це місто, де зустрічається розкіш та елегантність. Місто, що закохує в себе з першого погляду. Я вже почала розмовляти, ніби поетеса. Настільки мене надихає Відень. Також ми ще раз пройшлись по парку. Я обожнюю, коли так все підсвічується гарно. Краса. Вже вночі на мене чекав мій автобус назад до Рієки в Хорватію.